вітати президента в наших двосторонніх стосунках. Демокрація багато приязна у нас, то приязнего для нас панства не подальшого розвитку і поглиблення двосторонніх стосунків. Він же добрим бочцем для дальшого поглиблення. А подальшого поглиблення наших стосунків з Бельгіми могли далі нашим поглиблення наші інші з колегами з Польщі. Зато всестронне це розвиток двосторонніх Польща і Україна мають особливу дати релації між регіонами України. Дозволяє нам бити на цьому шляху, оскільки ми шлі цих стран. Теж прагне хочу засвідчити свою повагу і радість. Дякувати і поділитися тим радощом від побуту пана. Можливість спілкування ще